Про допомогу військовим, передачу майна у власність області, витрати коштів на потреби різних галузей та багато іншого. Близько 40 питань розглянули посадовці під час засідання постійних комісій обласної ради. В один день їх відбулось одразу 5. Більше знають наші кореспонденти. Розпочали день засідань комісії з питань екології, раціонального природокористування та розвитку туризму. На порядку денному 4 питання, одне з яких можновладці розглядають уже не вперше. Питання стосовно рогатин пісок є важливо. Це надання гірничого відводу підприємству з межі відповідальності. На жаль, воно не набирає необхідної кількості голосів в сесійній залі. Частково має підтримку на засіданнях комісії, але, на жаль, сесійне рішення є завжди негативне. Далі засідала комісія з питань захисту прав учасників АТО ООС та їхніх сімей. Цього разу на порядку денному 2 питання. Депутати обговорили шляхи підтримки людей, які брали або беруть участь у бойових діях, фінансову допомогу для їхніх родин та багато іншого. Багато питань вирішуємо, і допомога на оздоровлення поранених, після поранень ветеранів, і допомога родинам загиблих, в основному зараз націлена ці всі кошти саме на таку категорію людей, і виділяються різні фінансові підтримки для того, щоб вони могли якось себе більш-менш комфортніше почувати. І, звичайно, спілкування з цими людьми і робота спільна. Третіми за обговорення важливих питань взялись члени комісії з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики. Серед важливого – передача кількох закладів освіти з державної у спільну власність територіальних громад. Ці заклади стоять повністю підпорядковані області. Область відповідає за їхнє функціонування, і вони не їздять до Києва просити копійки на забезпечення тих чи інших напрямків своєї діяльності. І разом з тим область може вже регулювати з більшою активністю, з більшою точністю регулювати випуск тих спеціалістів, котрі готуються у цих закладах. Схоже питання розглядали і під час засідання наступної комісії з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Це стосується коледжів. Коледжів Рогатинів, Івано-Франківську, передачі в місті Калуші, передачі з державної власності у власність територіальних громад області. Це дасть просто, що ми приводимо до порядку, скажімо, нашу господарку. Раз переходять структури і заклади в наше підпорядкування, то майно переходить вже на баланс обласної ради. Завершував день засідань комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Мовились про виділення коштів на потреби різних галузей, зокрема на суму більш ніж 100 мільйонів гривень. Із них у першу чергу 20 мільйонів гривень на обороноздатність нашої держави, зокрема для придбання різних речей, які необхідні для того, щоб оборонити цілісність і безпеку нашої держави. Крім того, 45 мільйонів гривень виділяється на заклади охорони здоров'я, зокрема для лікування, для реабілітації воїнів, також і мешканців нашої громади. Також це буде спрямовано кошти на інфраструктурні об'єкти, зокрема на бомбосховища, на укриття і таке інше. Кожен з нас і, очевидно, кожен установа і заклад в сенсі української мови кожного дня щось робить. Так? Якщо потрібні спеціальні зусилля, то приймається програма. Усі питання, які затвердили під час комісії, незабаром винесуть на розгляд сесії обласної ради.